До Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка прийшли старшокласники з навчальних закладів обласного центру, аби більше дізнатися про події, які відбулись століття тому під Крутами. Брак харчів і амуніції, але головніше – постійна непевність, чи ворог не обійде, чи не захопить їхню горстку. Сьогодні школярі міста відвідують цю акцію і дізнаються про героїчний поступ наших пращурів, які у 18-му році проти серйозної армії Муравйова відстоювали нашу столицю Київ. І, власне, ми проведемо якусь певну паралель історично, тому що сьогодні ми святкуємо сторіччя Української революції, і бій під Крутами – це була одна з частин тієї великої революції. Дев'ятикласниця Вероніка Врублевська про кінострічку дізналася з оголошення у школі. Вирішила переглянути фільм, оскільки цікавиться історією. Шкода цих людей, вони зовсім не бачили світу, вони намагалися щось зробити, щось вкласти у нашу країну і так загинули. А чи вважаєте ви, що потрібно такі фільми дивитися і показувати? Я вважаю, що так, щоб сучасна молодь орієнтувалася трохи у власній історії, тому що якщо людина не знає власної історії, то що це за людина? Адміністратор Хмельницького кінотеатру імені Тараса Шевченка Надія Василишина каже, такі стрічки потрібно демонструвати, щоб не забувати історію. Це наше майбутнє, це наше покоління підростає. Вони повинні знати, вони не повинні заставляти їх це робити. В них це повинно бути від душі це все йти, так от, як в стрічці показано. Просто люди осознавали, на що вони йдуть. Вони не задумали, який буде результат. Вони знали, що є в них ціль, є мета, є Україна, яку треба захищати. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.